бомблять карети швидкої допомоги, які, на жаль, дуже часто виходять з ладу. Я скажу так, що до реабілітації нам треба буде застосовувати нестандартні підходи, і про реабілітацію треба буде думати вже. Почати будувати нову українську державу, нове суспільство. Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про роботу волонтерів, які не втомлюються забезпечувати усім необхідним і наше військо, і людей, які цього потребують на прифронтовій зоні. Про це сьогодні розповість детальніше волонтер, голова благодійної організації Фонд національного розвитку Олександр Кулаков. Вітаю. Вітаю. Студії. Радий знову тебе бачити після чергової поїздки. Багато було областей знову. Розкажи, кому вдалося доставити допомогу цього разу? Ну, в загальному скажу, що на схід ми почали їздити буквально від початку повномасштабного вторгнення. Спочатку це була Донецька, Запорізька область. Після деокупації Херсона ми почали їздити на південь. Зараз це практично вся лінія зіткнення, зона бойових дій. Це від Харківської області і до Херсонської. І взагалі допомагати реалізовувати нам такі великі гуманітарні проекти – долучаються не лише якісь конкретні люди і наші друзі, знайомі, але й, на щастя, міжнародні та всеукраїнські благодійні організації. Так само чимало коштів витрачаємо з родинного бізнесу, і кожна поїздка – це, по суті, велика частина коштів, нервів, ресурсів, часу, які ми спрямовуємо заради досягнення суспільної нашої одної мети – це наближення перемоги України та подолання гуманітарної кризи. Якщо говорити за цю поїздку конкретно, то відвідали 4 регіони. Спочатку це була Харківська область. Передали мінівен в Шевченківську громаду для транспортування людей з інвалідністю, соціально незахищених верств населення. Там є дуже багато проблем з логістикою у важкодоступні місця, населені пункти віддалені. Так розумію, дороги розбиті, так? Так, і дороги, і небезпека, і те, що, по суті, в них навіть в територіального центру обслуговування населення навіть не було такої автівки, яка би могла просто банально відвести людину там до шпиталю, чи надати якісь соціальні послуги з виїздом. І ця машина буде переобладнана для людей-візочників. І, по суті, таким чином ми їм допоможемо вирішити велику таку соціальну проблему на цілий ряд якби населених пунктів і велику кількість мешканців. Після того переїхали в Донецьку область, там 2 дні працювали. Спочатку це була швидка допомога для медиків з Часового Яру. Часик, як кажуть волонтери, це місто-призрак, місто, яке повністю зруйноване, в якому майже не залишилося людей. Це щось типу Бахмута. Але медики 5-ї штурмової – це справжні герої нашого часу, які щодня рятують 70-75 поранених. І дуже велика проблема з евакуаційними авто. Буквально останній рік дуже активно бомбардуються машини з червоними хрестами. Це для них, якби для росіян, це є офіційна така визнана ціль. І вони аргументуються тим, от як ми спілкувалися з медиками, що нібито наші військові перевозять БК у каретах швидкої допомоги. Хоча як туди, там БК перевезти, якщо вона повністю обладнана під транспортування поранених? І вони доходять до такого цинізму, що просто бомблять карети швидкої допомоги, які, на жаль, дуже часто виходять з ладу. І не всі є повнопривідними, не всі можуть проїхати в важкодоступних місцях. Ось. І стосовно цієї машини, я би хотів навести приклад. Дуже крута ініціатива. Наш хороший знайомий Максим Мельничук, це професор Вінницького аграрного університету. Він нещодавно отримав престижне наукове звання в Китайській Народній Республіці і отримав гонорар. І, власне, цей гонорар спрямував для купівлі швидкої. Ми вже з хлопцями її доставили з Італії, доставили на фронт, повністю обслужили, вдягнули зимову резину хорошу, так само наповнили її потрібними речами для хлопців. І, по суті, спільними зусиллями вдалося реалізувати таку хорошу справу. Оскільки ваша робота, в принципі, всієї організації направлена, зокрема, і на допомогу простим людям, от часів яр,
Кажеш, що все ж таки якась там частина людей є. Чому вони не готові виїхати? Чому вони продовжують жити, як ти висловився, в місті Приводі? Є от така частина людей, які просто доглядають за великою кількістю домашніх тварин, яких просто всі лишають, виїжджаючи з міста. І я знаю, навіть от і в Авдіївці є такі люди, деяких знаю особисто, які продовжують там проживати і просто своє життя присвячують допомозі цим тваринам. Для мене це дуже важко зрозуміти. Я розумію, що тварини – це важливо, і їм якось треба допомагати, але ну, має бути якась програма евакуації тих тварин, разово просто їх вивезти там в ті самі безпечні місця, якісь притулки і так далі. Ну чого людина має ризикувати своїм життям заради тварин? І причому постійно їздити туди під бомби, аби їх там покормити, да? А чи мають вони взагалі ну, чим годувати? Чи це так само можливо? Так само волонтери допомагають, так привозять. Частина є якби населення повністю інфантильного, які просто сидять і чекають, поки хтось прийде. І неважливо, чи то руський мір, чи український, неважливо для них повністю. От вони просто сидять, вони ніколи в житті нікуди не їздили, просто живуть собі в підвалах, їм привозять там гуманітарку, вони не ходять на роботу. От такий спосіб життя собі обрали. Гаразд. Після Донецької області, я так розумію, була ще Запорізька. Так, що але в Донецькій там... області, от в другий день, так, ще в нас була така крута соціальна місія. Взагалі, я особисто дуже люблю реалізовувати проекти в соціальному секторі. Це завжди круті емоції, це завжди вдячні люди. Це завжди купа там, ну, хороших, приємних таких моментів. І це діти, це... такі верстви населення, які вони завжди раді, вони завжди посміхаються, завжди дякують. Це дуже круто, це дає стимул рухатися далі, якось знаходити нові ресурси. І це був Волноваський район, грецьке поселення. Вже цим селам більше як 300 років. Це ще за часів Катерини, коли було... Це регіон населено греками. Зараз це їхні нащадки, це грецька ком'юніті, скажімо так, діаспора. Ми допомагаємо місцевій організації, яка опікується цими греками. І, по суті, це там, ряд сіл, де повністю, майже там на 90% проживають етнічні греки. В них є там свій музей культури, в них є там ті знаряддя праці, які от в їхніх селах використовувалися. Вони зберегли ті традиції там весілля, наприклад, там і так далі, різних таких обрядів ще з колишніх тих часів. Туди завезли продуктові пакунки. Ми формуємо великі продуктові набори, це порядка 11-12 кілограмів для переселенців спільно з нашими постійними донорами основними – це міжнародна волонтерська група Supreme Master Chinkai International Association, велика спільнота, в яку входить порядка 30 країн, люди, які не вживають тваринної їжі. Ось. І з огляду на те, що ще скоро Різдво і Новий рік, ми взяли з собою 600 подарунків і розподілили їх так само по регіонах і Волноваський район. Ми 200 подарунків діткам дали, кожна дитина отримала подарунок. Після того це було Запоріжжя. Наступного дня ми поїхали в Запоріжжя, зустрілися з дітьми, яких було евакуйовано з Оріхова. Велика кількість дітей, 300 подарунків ми передали їм і спільно з викладачами організували для них таке новорічне свято в будинку культури, який очолює, до речі, наш земляк з Любішова. Познайомилися волинські люди скрізь. І приємно, що нас завжди раді бачити в будь-якому регіоні України. На завершення це був Кропивницький. У нас там теж є цікавий дуже проєкт. Це реабілітаційний центр «Хіпос». Центр, в якому перебувають і нове життя отримують евакуйовані тварини зі Сходу, з зони бойових дій, з підтопленого Херсону. Тварини, які пережили бомбардування, яких виходжували після уламків там різних попадань і так далі. І на основі того, що цих тварин адаптують під роботу з людьми,
виходить такий дуже крутий тандем в тому, що тварини, по-перше, задіяні в реабілітації військових, по-друге, вони є соціально активними і отримують таке нове життя нових там господарів а-ля доглядальників. Ось, і дуже крутий проєкт – це переїзд на нову локацію цього реабілітаційного центру. Значить, з огляду на їхню там велику активність, багато що вони роблять, дійсно, вони ставлять на ноги діток з ДЦП, військових після тяжких поранень спини, наприклад, ніг. Тільки не можуть ходити, вони за допомогою там катання на конях, там спілкування з тваринами, певними процедурами вони стають на ноги. І це реальна практика, реальні випадки. Їм дали 8 гектарів землі місцева громада безкоштовно для будівництва нового реабілітаційного центру. Це в Кропивницькому, я правильно розумію. Так, під містом. З територією для вільного випасу і вигулу тварин, з великими такими, там велика територія, лісовий такий масив, пагорби для кінних прогулянок, для реабілітаційних кабінетів, манеж буде так само для коней. І військовий зможе просто приїхати там, наприклад, з родиною на тиждень і проходити різні процедури, гуляти, якось відволіктися від цього всього. І це дуже крута, на мою думку, нова практика. Не протокольне оце лікування, не ті психологи, які приїжджають там, говорять, ми реабілітаційний центр. Приїжджають протокольні психологи, кажуть, намалюй там мені зірочку, там, чи свинку, чи ще там щось. Військовий по-різному на це може відреагувати. І те, що працювало раніше, воно зараз вже не працює. Зараз потрібно нове щось дати. Людина хоче, вона переживає такі емоції на війні, як ніхто. І кожна війна, вона має свою відмінність. Кожна війна специфічна, наприклад, по-своєму. І на кожній війні людина, ідучи на війну, переживає різні емоції. Ми дуже багато просто спілкуємося з військовими, і я кажу на власному досвіді, що військові хочуть, щоб їх вислухали, щоб їх зрозуміли. Коли вони приїжджають в тил і бачать, що тут подвійні стандарти, що тут немає війни, там вона є, тут чиновники розкрадають і так далі. Дуже багато зараз є таких факторів, які сприяють посиленню цієї прірви між військовими і тилом. І наша війна, вона має таку саму специфіку. І я скажу так, що до реабілітації нам треба буде застосовувати нестандартні підходи, і про реабілітацію треба буде думати вже. Не тоді, коли вона десь колись ця війна закінчиться, а вже сьогодні. Чи відомо тобі про ще якісь проекти подібні, можливо, тут на заході навіть України? Щодо реабілітації, в такому нестандартному вигляді, про який ти розповідаєш? Ну, я це питання ґрунтовно не досліджував, але, на мою думку, що задіювати тварин в це діло – це перше таке от, як прояв нестандартного формату реабілітації. І я не можу сказати там за успіх чи не успіх арт-терапії. Угу. Мені здається, це теж працює, але в певному форматі. До речі, Тетяна Мілковська, в неї нещодавно загинув син. Всі це знають, я його дуже добре знав, це був спортсмен, талановита людина, ерудована, інтелектуал. І молодий хлопець, амбітний, високий, статний, гарний. Ну, мені так шкода було, коли я про це дізнався. Краще дійсно гинуть хлопці. І от щодо Тетяни, вона зараз працює над відкриттям реабілітаційного центру в Луцьку. Це буде великий простір, це буде більше як 500 квадратів. І вони застосовують, наскільки мені відомо, дуже цікаві форми реабілітації. Я би не хочу забігати наперед, але я думаю, що вона скоро буде про це анонсувати, говорити. І це людина, яка працює в волонтерському напрямку з 2014 року. В неї величезний досвід. Я думаю, вона щось таке дієве придумає. На початку нашої розмови ти сказав, що іноді на подібні поїздки просто потрібно витрачати навіть якісь і особисті кошти, і з бізнесу, і ще щось подібне. Чому волонтери, чому такі люди, як ти, готові це робити, попри там і матеріальні втрати, і величезні витрати часу, тому що доїхати десь в Запорізьку, в Харківську область, переїзди, вернутися назад, це займає декілька днів, якщо іноді не тиждень.
Так, ну, будь-яка наша поїздка – це мінімум тиждень. Бувало таке, що і до 2 тижнів ми їздили. І я скажу, що наша робота, по-перше, зумовлена часом. Ми є там, де ми можемо бути максимально ефективні, максимально продуктивні. Феномен українського волонтерства – це унікальне явище в світі. Я згадую, коли почалася війна, коли у нас розвантажували коробки з гуманітаркою народні депутати і високопосадовці, і до нас приїжджав неодноразово Лубінець, так само він тоді був головою комітету Верховної Ради з питань реінтеграції окупованих територій, зараз він омбудсмен. Ми з ним, власне, і познайомились завдяки роботі в гуманітарному секторі. Mm-hmm. Дуже багато публічних людей, дуже багато бізнесменів, всі включилися. Коли от була пряма загроза на Волинь, всі включилися, реально. І це було дуже круто. Я тоді повірив, що Україна поміняється. Зараз ми, на жаль, це втратили. І зараз цього немає. Зараз просто кожен для себе вибрав якусь нішу, в ній продовжує рухатись, хтось просто там донатить періодично, хтось їздить, хтось працює точечно з якимись підрозділами чи з якимись друзями військовими. І все ж таки нам ті часи треба повернути, я вважаю. Нехай тоді була небезпека. Стояли на білоруському кордоні російсько-білоруські війська. І зараз, на щастя, цієї небезпеки немає, ну або вона мінімалізована, тому що ми вже готові, і наші кордони укріплені в достатній мірі. Але нам не вистачає консолідації в суспільстві. І те, що ми робимо, ми не лише банально завозимо допомогу, наприклад, на фронт, передаємо хлопцям. Я для себе виділив таких 2 основних місії. І от чому я це роблю, да? От я не знаю, там в кожного є якась своя глибоко в душі ідея, чому він це робить. І перше, що от я би хотів для себе виділити, це такий вихід з соціального інфантилізму, в якому перебуває більша частина українців. Якщо говорити простими словами, це просто ми всі, ну не ми всі, а там більша частина населення сидить і чекає, поки хтось щось дасть, хтось щось принесе, хтось в чомусь допоможе, хтось візьме в якийсь бізнес, дасть якусь посаду. Так само на рівні держави ми чекаємо, поки нас там візьмуть в Євросоюз, візьмуть в НАТО. Я вважаю, що не треба нам чекати. І це стосується кожного. Я працюю от зі студентами, з молоддю, з дітками. Там. Я намагаюся вкласти просто в їхні молоді голови те, що не треба перекладати відповідальність за своє життя, за своє здоров'я, за майбутнє там своєї родини, за своє майбутнє. Не на кого. І в тому числі на державу. Це робилося дуже довго, дуже багато років. І от як є такий феномен, типу антифеномен, посттоталітарний інфантилізм, це коли люди, які вихідці з Радянського Союзу, вони звикли, що за них все робить держава, і типу вони просто на неї банально переклали відповідальність, от тобі було розписано, йдеш в школу, йдеш в інститут, йдеш на роботу, все твоє життя по сценарію. Зараз такого немає, зараз треба брати в руки відповідальність і самому будувати своє життя. І кожен день життя дає тобі можливість обрати за допомогою там випадкових зустрічей, знайомств, якихось подій. І в тому числі війна, вона, так, це кризова ситуація, це стрес, це взагалі жесть. Да? Но для когось це нові можливості. І для когось це можливість подивитися на себе зі сторони і сказати, чувак, подивись, щось, може, ти робив не так, а от тут є така можливість, тут є така можливість. І я, що я хочу донести? Як ми почали волонтерити взагалі? Ми займалися спортом, тоді якісь реалізовували соціальні спортивні проекти і так далі, відбудовували «Динамо». Коли почалася війна, всі наші спортивні проекти стали в один день неактуальними. Взагалі спорт ліг. Да, от. Що ми зробили? Ми не сіли і не почали плакати, розказувати, як все погано, що нам далі робити. Ми просто взяли вишиванки, сувенірні набори, там вугрі зі світяться, там грибочки і так далі. Я сідаю, беру це все в машину зі своїми друзями, ми їдемо в Європу, знайомимося, говоримо, бургомістри, консули, там голови волонтерських організацій. І за допомогою якихось зв'язків, знайомств, там, в тому числі зі спорту, ми почали виходити на різних людей
І після того почали в Луцьк їхати фури з гуманітаркою. Ми зробили «Динамо» такий великий гуманітарний центр. Коли ми пропрацювали півроку, ми зробили презентації, зробили там сайт і так далі. Ми вже з якимось певним бекграундом, вже волонтерським, поїхали знову в Європу. Mm-hmm. І вже ми шукали фінансування. Вже ми шукали такі фінансові групи благодійні, які можуть допомогти не лише одяг, там, медицина, а вже фінансами допомогти. І ми знайшли це. От, власне, про донорів. Чи вони так само досі допомагають? Тому що тоді була реально хвиля допомоги із-за кордону, і тут в Україні, так як ти розповідаєш, що люди були готові робити будь-що, навіть просто хоча б коробки перекладати, mm-hmm. але таким чином допомагати. Чи зараз так само є це фінансування, чи так само є якась гуманітарна допомога? Я хочу сказати, що треба стукати у всі двері, десь, де її відкриють. Інколи от таке дійсно якесь випадкове знайомство, зустріч, чи відвідування якогось івенту, угу. воно дасть тобі новий поштовх в житті, тільки такі знаки треба бачити, треба їх правильно використовувати і за них цеплятися. Зараз, якщо ти знаєш іноземну мову, якщо ти дружиш з комп'ютером, з телефоном, мінімальні якісь маєш знання з маркетингу, там, з менеджменту і так далі, і просто два слова можеш говорити на камеру, в тебе є дуже багато можливостей. Mm-hmm. Можна банально виїхати там за кордон, розчинитися в сірій масі заробітчан-українців, які там шукають кращої долі, а можна залишитися тут і почати будувати нову українську державу, нове суспільство. І це дуже велика справа. Те, що зараз відбувається, Україну знають всі, у всьому світі. Для молоді це дуже великі можливості. Дуже багато вакансій дає ООН, ЮНІСЕФ, різні правозахисні організації, благодійні організації. Якщо людина шукає, вона завжди знайде. Є купа грантових програм. Я особисто, наприклад, працюю як голова фонду з нашими постійними партнерами, це міжнародна волонтерська група, я вже про неї згадував, Supreme Master Ченха International Association. Мені дуже подобається їхній світогляд і їхній там такий лайфстайл і їхній посил, який вони дають суспільству. Це велика група, 30 країн світу. В будь-яку країну ти приїжджаєш, наприклад, Тайвань, Сінгапур, ми працюємо, там Англія, там Австрія, наприклад, да? Я там раз в чат написав, я в Сінгапурі. Тебе зустрічають, приймають, поселяють, кормлять, просто як брата, розумієте? Mm-hmm. І це дуже велика справа. Те, що спільна діяльність, вона консолідує людей. Є окремий напрямок бізнесу. Люди, наприклад, з цієї організації, вони мають велику мережу по світу ресторанів. Один ресторан ми відкрили спільно в Києві, на бульварі Тараса Шевченка. Левова частина коштів з прибутку іде на харчування поранених військовослужбовців, соціально незахищених верств населення. Ми запланували відкриття таких ресторанів в Луцьку, в Львові. Я вважаю і надіюся, що в наступному році нам це вдасться. Так само є проекти по виробництву, легка промисловість, виробництво їжі. І ці всі бізнеса плюс донати, вони спрямовують всю фінансову підтримку на гуманітарний напрямок. Це дуже круто. І насправді таких організацій є багато. Просто треба шукати, а не сидіти і чекати, поки хтось щось нам дасть. На наступний рік про плани вже частково почав говорити. Що ще плануєш зробити? Адже рік цей вже закінчується, а наступний, я думаю, потрібно буде ще так само попрацювати, якщо не більше. Якщо не більше, так. Да. Другий напрямок роботи, от я тоді говорив за перший, за інфантилізм, да, за якось перехід там людини до проактивної частини населення. Да. Якщо говорити за другий напрямок, от, що я для себе виділив, от, чому я це все роблю, що я хочу, просто от від душі, да, що я хочу. Не просто привіз, допоміг. Це консолідація. Що зараз відбувається? Зараз величезна прірва в українському суспільстві. Там перший привід, там одна проблема – церква, друга проблема – це тил, фронт, чиновники, казнокради, третя проблема – це податковий тиск на бізнес, бюрократизація волонтерського руху,
небажання молоді залишатися в Україні, і так далі, і так далі, і так далі. І ці всі проблеми зумовлені, що Україна перебуває в стані війни. Що відбувається в суспільстві? В суспільстві відбувається дуже великий серйозний розкол. І я від себе, що я можу зробити? Я би хотів внести якусь свою частину в тому, щоб більше наше суспільство було консолідовано. І на це спрямувати наші проекти на 24-й рік. Коли ми приїжджаємо на Схід, ми не просто банально видаємо допомогу. Ми завжди комунікуємо з людьми. Ми завжди розповідаємо, хто ми, звідки ми, що ми з Волині. Приїхали в Донецьку область. Схід і Захід разом. Не по телевізору, там, не по політичних лозунгах. А просто ми з Волині приїхали до вас. Подолали там 1000 кілометрів. Зібрали там ті набори, наприклад. Да? Люди мають розуміти, що немає східняків, західняків. Що нас ділили 30 років. І тут люди приїхали з Волині, які там їдять младенців, як там писали, да? В Бандерівці. І приїхали вам допомагати. Так само ті люди з Волині радушно приймають біженців на Західній Україні, з Донецької області, з Луганської і так далі. І люди це бачать. І про це треба говорити, про це треба пояснювати. І ми запланували, якщо говорити за 24-й рік, от в рамках цієї місії, там консолідація, да, назвемо її так одним словом, ми запланували ряд проєктів по обласних центрах України. Ми хочемо зібрати молодь, ми хочемо зібрати ветеранський рух військовослужбовців, які діючі і які вже, наприклад, наслідок там поранень чи демобілізації, не можуть себе знайти в суспільному житті. Ми хочемо запросити фахівців, психологів, реабілітологів, запросити людей, які, наприклад, володіють такими менторськими здібностями і можуть розповісти, як, наприклад, здоровий спосіб життя, зміни в харчуванні, якісь зміни в світогляді, як вони можуть позитивно відобразитися на їхньому житті. Ми хочемо допомогти молоді знайти перспективу в Україні, щоб вони тут залишалися, щоб вони розбудовували з нами цю державу, а не просто банально виїжджали в Канаду там, чи в Штати і шукали кращої долі. Нам потрібно будувати державу вже сьогодні і будувати наше суспільство, його зшивати. І на це ми будемо спрямовувати всі наші ресурси в 2024 році. Я дякую за нашу розмову і сподіваюся на вдалу реалізацію цього проєкту з об'єднання української нації, і що це вдасться і в різних містах, і областях, і населених пунктах, і громадах, аби всі були спільні заради спільної мети, заради перемоги. Дякую. Дякую. Ну, головне – задати правильно намір. І якщо мені вдасться стати хоча б краплиною в цьому великому потоці, який зветься «Життям», то це дуже велике щастя. З якогось фільму цитата, але хай буде так. Дякую тобі і дякую нашим глядачам, які залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.